Відносно спортивних заходів вони будуть проводитися, але без глядачів. Що стосується Запорізької області, сьогодні будуть проводитися гандбольна гра. Вона також буде проводитись без глядачів, тому що на ній більш ніж 200 людей. На сьогодні я хочу зауважити, що на території Запорізької області немає жодного підтвердженого випадку на захворювання на коронавірус.